Вітаю всіх членів організаційного комітету по відзначенню завершення Другої світової війни та перемоги над нацизмом. Шановний Борис Євгенович, шановні члени комітету, це відзначення, це 70-річчя відбувається в той час, коли проти України Російська Федерація почала здійснювати військову агресію. І історія, звичайно, розпорядилась дуже драматично. 70 років тому ми плече о плече боролись з нацизмом і воювали, і перемогли. А зараз Російська Федерація, та, яка разом з Україною перемагала в Другій світовій війні, розпочала військову агресію проти української держави. Це відзначення є не тільки історичним, але дуже знаковим. Спроби Російської Федерації переписати історію, приватизувати перемогу у Другій світовій війні і привласнити цю священну і історичну боротьбу над нацизмом, повинні бути пресічені, і Україна є державою-переможницею в Другій світовій війні. Україна є засновницею Організації Об'єднаних Націй. Загальний обсяг втрат України під час Другої світової війни – це 40% людських і матеріальних втрат. На 14 мільйонів зменшилось населення України за результатами Другої світової війни. І тому ми є державою-переможницею, ми боролись з нацизмом, і ми повинні гідно відзначити ці події і вшанувати кожного ветерана Другої світової війни, кожного, хто воював під час Великої Вітчизняної війни. І завдання української держави – вшанувати кожну людину і продемонструвати історичну справедливість того, що відбувалося 70 років тому, і не допустити повторення таких трагічних і жахливих подій, які відбувалися в минулому столітті. На жаль, зараз такі події відбуваються на теренах України. Гинуть українські військовослужбовці, гине мирне населення саме з-за російської агресії проти України. Окремо я хотів би зазначити питання матеріальної допомоги учасникам Великої Вітчизняної війни і Другої світової війни. І в тому числі і ті виплати, які уряд повинен передбачити і виплатити до 8 і 9 травня. Найбільший обсяг коштів, який передбачений для відповідних виплат, отримують інваліди першої групи і ті особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Це 2835 гривень. Далі йде градація по інвалідам, по членам сімей загиблих і по учасникам війни. Загальний обсяг видатків державного бюджету – 882 мільйона. І саме тому я прошу міністра соціальної політики разом з «Укрпоштою», дорогі друзі, щоб уже до 8-9 травня гроші поступили до кожної людини безпосередньо. На сьогоднішньому організаційному засіданні хотів би, щоб ми разом з Борисом Євгеновичем окреслили загальну, як загальнополітичну канву відзначення завершення Другої світової війни, так і фінансову, і інформаційну. І за результатами цієї наради, щоб у нас було спільне доручення і щоб ми проінформували президента України про те, які заходи будуть вживатися. Окремо також хотів би зазначити, що парламент минулого тижня прийняв пакет законодавства, який передбачає, починаючи з доступу до архівів комуністичного тоталітарного режиму і закінчуючи увічненням, закон про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, та закон про правовий статус та вшанування учасників боротьби за незалежність України у ХХ столітті. Тобто це також значний історичний крок вперед про встановлення історичної справедливості, і низка законів була розроблена членами парламенту, також два закони було розроблено урядом, і тому
Ми очікуємо, що ці закони як набудуть чинності, так і на повне виконання цього історичного пакету встановлення справедливості і правди під час нашої боротьби проти нацизму.